Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого YouTube каналу і запрошую до програми Київ Голос. Як і щовівторка, у цій порі ми говоримо про життя нашого міста. Сьогодні акцент нашої уваги буде на комунальній сфері, а саме на якості, ну, якщо можна так сказати, на якості тих комунальних послуг, які ми отримаємо. І не тільки на якості, ми будемо говорити і про платіжки, в тому числі, як відмовитися від паперових, і про борги, і про розрахунки, реструктуризацію боргів. Одним словом, все те, що турбує кожного з нас, бо всі ми фактично є платниками і споживачами комунальних послуг, а відтак мусимо за них розраховуватися. Вітайте мою гостю, це заступниця комерційного директора Центру комунального сервісу Юлія Петрик. Добрий день вам, вітаю, Юлія. Ірина. Юлю, давайте, знаєте, що із найактуальніше, от сьогодні останній місяць жовтня, це означає, що вже там за якийсь, за тиждень, може трошечки більше, люди почнуть отримувати платіжки за спожиткою комірне у жовтні. І це будуть в цьому році, в цьому сезоні перші платіжки, в яких вже буде сплата за отримане тепло. Із вашого досвіду, у цей період часу, із чим найчастіше звертаються люди, що не розуміють, що їх турбує? Бо я так розумію, що сплеск до вас звернень буде. Так, Ірино, традиційно в нас на початку старту опалювального сезону значно збільшується кількість звернень від споживачів, які стосуються саме підключень їх житлових будинків, квартир до системи опалення. Цей рік не став виключенням. Від 16 жовтня в нас почалася подача теплової енергії до будинків житлових. І, відповідно, звернення до центру комунального сервісу відразу почали надходити. Насамперед, що цікавить споживачів, це до прикладу, питання: розпочато опалювальний сезон, а мій будинок досі ще не підключено. Або там сусідній будинок підключений, мій не підключено. Або будинок підключили, а в мене немає в квартирі опалення або взагалі, або частково. На ці питання наші фахівці, звичайно, вже з рік у рік надають відповіді. І що саме основне, хочеться донести до споживачів, що система теплопостачання в нас запускається поетапно, поступово. Тобто від початку рішення про початок опалювального сезону відбувається поетапне підключення відповідно до планових графіків, які встановлюються виконавцями саме цієї послуги, підключення таких будинків. І найважливіше, що необхідно споживачам розуміти, це куди звертатися у випадку, якщо виникають такі питання. Наші фахівці в таких випадках ще раз повторюють і наголошують, що працює диспетчерська служба 1557, в якої є інформація щодо графіків підключень або якихось поривів або технічних несправностей, безпосередньо вони приймають ці заявки. І, відповідно, після вже остаточного підключення до мережі приймаються заявки на вихід майстра для того, щоб стравити повітря з систем, тому що розподілення тепла в будинку, воно залежить безпосередньо від правильної роботи внутрішньобудинкової мережі. Дивіться, я про платіжки запитувала, але от ви теж торкнулися, я, скажімо так, не знала, що в центр комунального сервісу телефонують запитати. Я думала, що це питання до керуючої компанії, не знаю, до диспетчера, але знаєте, про що ще хочу запитати? Підозрюю і припускаю, що цього року насправді таких звернень до вас було менше, ну, типу, коли включать, бо погода гарна. Чи телефонують вам і чи кажуть, що для чого це опалення на вулиці? В квартирі жара, ми вікна відкриваємо, телефонують? Є такі? Звичайно, є і такі звернення від споживачів. І кожного року, напевне, ми проходимо цей етап однаково, тому що дійсно підключення системи відбувається ще, коли температура повітря достатньо тепла. Але якщо ми бачимо прогноз погоди на наступний тиждень, то це вже прогнозують заморозки, а для того, щоб розвернути систему опалення, підключити таке місто, як Київ, для цього теж потрібен час. І час не тільки для того, щоб розігнати систему, а і для час на ліквідацію
аварій під час запуску і вже до остаточного підключення, до правильної роботи. Ну, і що будинок мені... Ну, я собі це пояснювала так. Будинок має прогрітися, бо звичайно, якщо там одразу так холодно, то це складно. Добре, ще от про початок опалювального сезону і от там ті історії, що ви розказали, що люди телефонують. Я просто минулого року, минулого опалювального сезону була в такій ситуації. Вже було якось достатньо холодно, мене немає опалення і немає, немає, немає. Потім з'ясувалося, що в будинку вже 3 дні є опалення, а в моїй квартирі просто немає. І я тоді якось ще й не одразу я зв'язалася із керуючою компанією, і якось його не могли. Я запитала, а чи можу я не платити за неотриману послугу, бо мені будуть нараховувати, як і решті мешканців. І такі історії, мені здається, часті, коли у половину там під'їзда є тепло, або в одному під'їзді є тепло, в іншому немає, а один будинковий лічильник, і ти за це платиш. Взагалі є система якась і процедура перерахунку в таких випадках? Якщо ми говоримо про перерахунок для будинків, в яких є прилад обліку, то методика сама розподілу не передбачає таких перерахунків, але споживачі мають право і навіть необхідно сповіщати про такі випадки безпосередньо виконавця послуги, як балансоутримувача, керуюча компанія, чи будь-яку компанію, яка обслуговує ваш будинок, і, відповідно, виконавця послуги з теплопостачання. Знову ж таки повторюсь, такі заявки приймає 1557, це аварійна диспетчерська служба міста Києва. І відповідно до таких заявок потім вже формується саме виконавцем послуги прийняття рішення щодо перерахунку конкретно в цьому будинку. Тобто це вже залежить від самої причини і проблеми, чому у вас, в вашому будинку відсутнє було опалення в певний період. Ну, от бачите, як важливо от зараз в тому числі і вести такі розмови, тому що якби я торік це знала, то я довела би діло до кінця. Бо мені торік сказали у ЖЕКу, що ні, в таких випадках перерахунок не проводиться. Ну і все, і ми там жили якийсь час без тепла, а заплатили, як і всі. Зазвичай при наявності вузлів обліку загальний перерахунок не виконується, але вам, як споживачу, все одно необхідно відновити внутрішньобудинкову вашу мережу і виявити причину, з якої причини у вас не було цього опалення. Тому і наші фахівці, чому я кажу, що до нас звертаються, і ми консультуємо, якраз за таких питань надаємо роз'яснення, чому важливо відразу сповіщати виконавців про необхідність реєстрації таких звернень. Так. Ще про лічильники тепла, про індивідуальне. Як людина, яка десь 5 років жила в квартирі, яка була обладнана таким приладом обліку, скажу, що це просто колосальна економія. Як багато киян це розуміють? І, наприклад, чи збільшилась у вас, або взагалі, наскільки популярною є послуга встановлення індивідуальних лічильників на тепло в квартирах? Що стосується встановлення теплових лічильників, дуже суттєвим фактором є саме система самого будинку, тобто горизонтальна вона чи вертикальна. Якщо це вертикальна система, то в таких помешканнях, на жаль, теплові лічильники... Це я в такому живу будинку. Так, неможливо встановити, тому і статистики як такої щодо встановлення приладів обліку навіть з системами з горизонтальною системою в концерні відсутня, оскільки ми самостійно такі роботи не виконуємо. Це виконують спеціалізовані організації. А в нас і, мабуть, у постачальника послуги немає такої необхідності контролювати. Але ж це по-іншому нарахування йдуть. Почекайте. Тобто, якщо я живу в будинку, в мережі якого дозволяють облаштувати мені, встановити індивідуальний лічильник тепла, то це мені не до вас? Ні, це не до концерну, але ми можемо рекомендувати наших партнерів, які виконують такі роботи з встановлення теплових лічильників. Добре, але все одно вас я маю якось повідомити, тому що тепер по-іншому платіжки. Як взагалі мені це цікаво відбувається? Наприклад, весь будинок, там умовно кажучи, під'їзд. Припустимо це, щоб довго нарахувати, п'ятиповерхівка, так? Має облік загальний тепла. Так.
І в мене є свій. Як це вираховується? Чи є такий досвід у Києва? Якщо ми говоримо про встановлення теплового лічильника в помешканні, перед тим, як споживач приймає рішення, що він хоче його встановити, йому необхідно звернутися до спеціалізованої організації, яка складе акт технічної можливості. Цей акт технічної можливості в подальшому узгоджується з постачальником. Якщо зауважень до встановлення немає, тобто будинок дійсно передбачає встановлення квартирних вузлів розподільного обліку теплової енергії, компанія ця приступає до роботи, вона виконує всі необхідні монтажні дії, і надалі весь пакет документа передається до постачальника. Ось це вже можна зробити, скориставшись нашими сервісними центрами, надати пакет документів на те, щоб цей лічильник було прийнято на облік, опломбовано виконавцем, і відповідно в подальшому вже розрахунок проводився до фактичних показників вашого лічильника. Зрозуміло. Але ще раз, от всі, хто нас зараз слухає, якщо у вашому будинку є можливість обладнати своє житло, свою квартиру індивідуальним лічильником тепла, ну, просто, не знаю, візьміть кредит, але поставте, бо це, ну, там, в рази економія просто величезна. Давайте продовжимо тему лічильників і про повірку трошечки поговоримо. Пам'ятаємо, що якийсь час дозволено було не проводити повірку лічильників, але влітку скасували цю норму, і з літа, знову ж таки, повірка лічильників стала обов'язковою. Чи відбувся якийсь там сплеск? Всі побігли перевіряти лічильники? Так. В минулому році дійсно було призупинено обов'язкову повірку. Виконавці послуг приймали до уваги показання лічильників, які в тому числі вже були з простроченою повіркою, потребували виконання таких робіт. І в червні цього року було прийнято постанову, якою відновлено було періодичну повірку всіх приладів обліку, в тому числі і водопостачання та теплової енергії. В зв'язку з цим, звичайно ж, споживачі активізувались. Якщо дивитися на кількість звернень, які до нас почали надходити, ми бачимо тільки вже як результат. Тобто до нас споживачі звертаються безпосередньо для того, щоб надати свої документи для актуалізації в програмних комплексах постачальників послуг, виконати коригування, якщо це необхідно, після проведення повірки за певний період часу. І якщо ми беремо червень, до прикладу, звернень в нас на той момент саме з актуалізації повірки було близько 10 тисяч, то на кінець жовтня в місяць в нас досягає ця цифра до 15 тисяч звернень саме для актуалізації приладів обліку після повірки. А чому ви кажете, що до вас звертаються вже на фінальному етапі? А хіба це розпломбувати лічильник, запломбувати, це не до вас? На договірних засадах ми приймаємо такі заявки. Дійсно, споживачі звертаються до концерну для того, щоб подати заявку на розпломбування, на опломбування, на контрольне зняття показань квартирних приладів обліку. І, звичайно ж, ми надаємо повне роз'яснення щодо проведення періодичної повірки. Тобто споживач, звернувшись до наших фахівців, може уточнити інформацію, чи потребує його лічильник повірки, коли в нього закінчується термін цієї повірки, які в нього були нарахування. Якщо, наприклад, в рахунку повідомлення йому не зрозуміло, які обсяги йому виставляють, і звернувшись до нас, йому надається повна консультація з приводу причин таких нарахувань, і зазвичай це якраз і стосується проведення періодичної повірки. Це було моє наступне запитання. Дуже багато можна у соцмережах знайти історій, скарг, не знаю, із тим, що незрозумілі, що не співпадають в платіжках показання із тими, які людина передає. Потім з'ясовується, що просто не пройшов повірку там, чи не пройшов повірку лічильник, і тому нараховується по-середньому, правильно? По-середньому, відповідно до кількості зареєстрованих осіб. Тобто, якщо в споживача встановлено бойлер, і він взагалі не користується гарячою водою, і при цьому в нього встановлений лічильник, за яким він тривалий час не передає показань,
Відповідно, через 3 місяці нарахування він отримує за середніми значеннями. Надалі він вже може отримувати нарахування відповідно до норм і кількості, скільки в нього зареєстровано осіб по мешканні. Передача показників. Зараз до цієї теми вернемося, але я все-таки хочу ще раз про повірку лічильників. Давайте ми ще раз таки нагадаємо ось цю процедуру. То зрозуміли ми, що нам треба повірити лічильник. Причому вони ж бувають різні, так? Гаряча, холодна вода, на електроенергію. Далі що? Гуглимо? Якщо споживач звертається безпосередньо до центру комунального сервісу, ми, звичайно ж таки, рекомендуємо звертатися до перевіреної організації, які виконують такі роботи. В нас є партнери, з якими ми співпрацюємо, і партнери надають, скажімо, лояльний спектр послуг в цьому напрямку, хоча б в тому, що якщо споживач звертається до них, то немає подальшої необхідності додатково писати звернення, надавати свої документи. Це все робиться автоматично. Тобто документи вже потрапляють до нас після виконання робіт, і фахівцями опрацьовується цей особовий рахунок, і споживач вже не витрачає свій час для того, щоб там відвідати сервісний центр і особисто надати ці документи. Ось. Але хочу зазначити, що, звичайно, споживачі мають право обрати будь-яку іншу спеціалізовану організацію, якщо вони впевнені в тому, що ці послуги будуть надані якісно, і документи після проведення повірки, вони будуть теж видані належним чином. Тому що наразі в нас є випадки, коли потрапляють підробні свідоцтва про повірку, і ми вимушені звертатися знову ж таки до постачальника, до організації, яка видавала це яка зазначена на документі, начебто вона видавала, і отримувати в такому випадку вже підтвердження з тієї організації, чи була в них проведена ця повірка. Тобто це все час. Ось, і якщо споживач потрапляє на такі компанії, то, звичайно, це і фінансові витрати додаткові, тому що ми не можемо прийняти такі документи в роботу. Пам'ятаєте, ми з вами вели розмову в липні, якщо не помиляюся, в останній зустрічалися в цій студії, і я от ви коли про це нагадували, я така, ого, треба перевірити, чи є мій сертифікат в системі. А потім я бачу, ну не приходять мені борги, значить точно подали мій лічильник, значить все нормально і нараховується так, як потрібно. Передача показань. Я пам'ятаю, коли тільки ця практика вводилась у Києві, так? То було багато там смски треба було слати, або телефонувати на якісь гарячі лінії і передати ці показники. Багато-багато років мій чоловік, який платить за комунальні послуги, він, коли оплачує, просто вносить свої показники. Це, я думаю, не називається передачею показників, бо передача показників – це до якогось там певного терміну. Є ось цей люфт, ви якісь даєте. Які сьогодні є канали передачі показників, і які найпопулярніші серед киян? Найзручніше, як на мою думку, це, звичайно, особистий кабінет. Ми рекомендуємо всім споживачам реєструватися в особистому кабінеті на сайті Центру комунального сервісу, і відразу там є можливість передати показники, побачити свої нарахування, сплатити, в тому числі карткою киянина, без комісії це можна зробити. Ось. І для тих, хто ще не володів електронними сервісами, показники приймаються і в скриньках в сервісних центрах, і через канали дистанційного зв'язку, Telegram, Skype, за телефонними лініями кол-центру. В нас є безкоштовна телефонна лінія для дзвінків з мобільного, для тих споживачів, в яких відсутні стаціонарні телефони. Тобто варіантів безліч, і ми намагаємося охопити всі можливості споживачів і запропонувати їм той якраз канал, яким їм буде зручно передати, вчасно передати. Але це ж все людський ресурс. Ну от я собі уявила, там за місяць умовно в цю скриньку в центрі комунального сервісу там хай там 100 чи 200 людей кинуть свої показання. Це ж скільки це
Скільки часу треба, щоб кожна відкрити, перевірити, внести в якусь базу? Це ж все людський ресурс, звичайно. Правильно? Але скриньками в нас зазвичай користуються мешканці похилого віку, які старші люди, так, які там йдучи по своїм справам, проходячи повз, можуть залишити там своє звернення, свої показання в цій скринці. А є споживачі, які вперто не передають показання? Мабуть, що так, але так чи інакше вони все одно повертаються до того, що це робити необхідно. Ну, більшість киян вже призвичайилися, вони вже розуміють, що це необхідно, і знову ж таки, в подальшому їм не потрібно витрачати час для того, щоб відвідати наш сервісний центр і провести коригування. Зрозуміло. Так, ну у нас буквально 3 хвилинки лишається до новин. Не хотіла вже починати нову тему, але давайте вже почнемо. Давайте трошечки про борги. Києву багато заборгували, знаєте, і Кабмін заборгував за різницю в тарифах, і кияни, не кияни, споживачі теж не завжди вчасно платять. Реструктуризація боргу до цього часу доступна всім? Так. Кияни намагаються сплачувати вчасно. Ми вдячні, і постачальники також послуг вдячні за те, що сумлінно сплачують в межах своїх можливостей. І що стосується заборгованості, дійсно, реструктуризація присутня. Споживачі мають право оформити такий договір. І навіть ми закликаємо до укладання договорів реструктуризації, адже зараз почався опалювальний сезон, почався період, коли оформляють субсидії. А наскільки відомо, що субсидія призначається за умови відсутності заборгованості. Тому, якщо немає можливості об'єктивної сплатити відразу всю суму заборгованості, ми пропонуємо укладати договори реструктуризації. Це забезпечить споживачу можливість. Зараз поговоримо детальніше про те, там що це за договори, але я просто згадала, теж не можна отримати субсидію, якщо маєш борг. Я якось влітку там мала одну справу, через яку треба було погодження податкової. І я його не отримала, бо в мене було 34 боргу якоїсь земельного податку, неважливо, 34 гривні боргу. І мені відмовили там у реєстрації ФОП, тому що в мене було 34 гривні боргу. Для злісних боржників комунальних послуг є якісь обмеження? Тому що от я знаю, там час від часу виникають такі пресі, якщо можна так назвати, в соціальних мережах, щоб боржників не пускатимуть за кордон, боржникам відрізатимуть там світло, воду і так далі. От на сьогодні реально є якісь обмеження для них? На сьогодні немає. Більше того, воєнним станом було обмеження в накладанні штрафів, санкцій на боржників. Тому наразі нам невідомо, чи дійсно не випускають боржників за кордон, чи є в них якісь обмеження при виїзді. Що стосується відмикання від комунальних послуг, теж не застосовуються такі дії постачальниками. Юлю, отже, зупинилися ми на реструктуризації боргу. Ніби очевидно все, але хочу ще раз все-таки проговорити. Це що? Це борг розбивається на якісь невеличкі частинки, так? Так. Це розтермінування оплати заборгованості на певний період, в залежності від суми заборгованості. Тобто, якщо сума велика, то, звичайно, період виплати буде збільшено. Хочу ще наголосити на тому, що споживачі, які мають заборгованості, ми рекомендуємо вирішувати питання в досудовому порядку. Тобто не зволікати і не доходити до того, коли вже постачальник послуги передасть цей борг до виконавчої служби, і вже тоді будуть
відповідні дії. От бачите, ви кажете, немає ніяких обмежень. Є обмеження, але це вже з часом. Так, це вже виконавча служба, і це надавачі послуг, так звертаються. Так, так, це вже надавач послуги безпосередньо має право звернутися в судовому порядку на боржника для того, щоб він сплатив всю свою заборгованість. А ми рекомендуємо це вирішувати шляхом укладання договорів реструктуризації, або якщо споживач, до прикладу, розуміє, що борг в нього присутній, перш ніж укладати договори реструктуризації, необхідно звернутися на звірку. Тому що, якщо ми говоримо про лічильники, наприклад, прострочена повірка чи непередача показників, споживач не погоджується з нарахуваннями, які він отримує, з обсягами, які він отримує в платіжці, в своєму рахунку повідомлені, перш ніж укладати договір, обов'язково наші фахівці проводять звірку. Тобто, спочатку рекомендують виконати певні дії, потім відбувається коригування за потреби, і вже на ту суму, яка фактично дійсно є заборгованістю, укладається договір реструктуризації. Про коригування, не про борги, про коригування тарифів. Скажіть, будь ласка, тарифи коригуються з якихось причин? От я опишу історію, так? В будинку три ліфта, 22 поверхи, три ліфта, один не працює з 2015 року, інший не працює, якщо не помиляюся, десь з липня, може з початку серпня. Лишився один ліфт. Я так розумію, що в ось цей тариф утримання будинку і прибудинкової території входить обслуговування три ліфти. Чи можуть люди, мешканці цього під'їзду, звернутися кудись задля того, аби не платити за ліфти, які не працюють? Так, дійсно, в складових послуги з утримання будинків прибудинкової території є обслуговування ліфтового обладнання. У випадках, якщо частина обладнання вийшла з ладу, не працює, такі заявки приймає безпосередньо компанія, яка вас обслуговує, яка обслуговує ваш будинок. Тобто керуюча компанія. Зазвичай керуюча компанія направляє до концерну листи для проведення перерахунків по послугам, які не виконувалися в повному обсязі. Тобто коригування самого тарифу не відбувається. Тариф, який був встановлений, такий залишається. Але споживачі отримують в своїх рахунках повідомленнях інформацію про розмір перерахунку, який був виконаний в цьому розрахунковому періоді. І в тому числі, якщо не працює ліфт, то, звичайно, така інформація надається безпосередньо виконавцям послуги. Тобто, при умові, що керуюча компанія чесна і професійна, то це навіть заявки мешканців не треба, а вони самі це роблять, правильно? Так, так. То якщо перевірити і побачити, що вони це не зробили, то можна звертатися із колективною чи особистою заявою? Можна з особистою заявкою, можна з колективною. Так. Зрозуміло. Так, і остання тема, яку ми хочемо обговорити, і дуже хотілося б присвятити їй чимало часу, це паперові рахунки. Це те, на чим відмова від паперових рахунків. Ми вже говорили, ми відмовилися одразу, як тільки з'явився у вас цей сервіс. Якщо не помиляюся, з'явився він десь в кінці червня, так? Так. От одразу. Чи багато споживачів відмовилось? За період... А це вже 3 місяці в нас пройшло від моменту, коли концерн реалізував можливість для споживачів відмовитися від паперових рахунків повідомлення і отримувати їх електронні копії. Приблизно 175 тисяч споживачів вже відмовилися, вже прийняли рішення, відмовилися на користь електронних рахунків. Хочу зазначити, що насправді цей сервіс доволі зручний, тому що більшість все ж таки переходить на електронну систему розрахунків, і дійсно потреби в отриманні паперових вже як такої немає. До того ж, електронний рахунок повідомлення, який в особистому кабінеті споживач може самостійно для себе завантажити на свій пристрій, якщо він хоче подивитися безпосередньо
на свої обсяги, на тариф, на суму, яка йому нарахована в цьому місяці, він достатньо легко скачується, і це не потребує очікування, коли йому в скриньку донесуть цей рахунок. Так. Він має таку ж юридичну силу, як і паперовий рахунок? Так. Він має таку саму юридичну силу, оскільки формування рахунків повідомлень у нас відбувається відповідно до вимог формування цих рахунків повідомлень. І той електронний рахунок, який споживач в себе в особистому кабінеті має можливість завантажити, він ідентичний тому рахунку, який йому надсилали до поштової скриньки. Тобто, якщо там виникне якась ситуація, як раніше, пам'ятаєте, ми всі 3 роки зберігали. У мене до цього часу від попередніх власників є папка із попередніх власників в квартирі, є тека із усіма рахунками за спожиті комунальні послуги. Я не знаю, чого ми її зберігаємо, але зберігаємо як якусь, не знаю, реліквію. Ось. Але раніше, я давно не зверталася в центр комунального сервісу і взагалі за перерахунком чогось. Ось. І треба було всі оці папірці, рахунки в паперовому вигляді за 3 роки. Зараз теж таке треба, якщо раптом? Раптом, якщо необхідно підтвердити дійсно, чи прийшла оплата, якщо виникає питання з розшуку платежів, фахівці запрошують не сам рахунок повідомлення, а квитанцію про сплату. Це трішки різні документи. Ага. Тому, якщо раніше в рахунку повідомлення споживачі вказували свої, до прикладу, показання приладів обліку, і, відповідно, сплачували за ці обсяги, ці рахунки були якраз і необхідні для того, щоб знайти платіж, який з тих чи інших причин міг зарахуватися на інший особовий рахунок. Наразі такої потреби немає, і ці рахунки споживач вже може собі формувати в теку на своєму особистому пристрої. Дивіться, якщо зайти на сайт комунального центру, центру комунального сервісу, то там можна знайти, от, ну, типу, як новина, відмовитися від паперового рахунку стало ще простіше. Ми відмовилися тоді, коли було ще складніше, тільки це, ну, було дуже просто. Просто в особистому кабінеті був банер фактично, так, ти натискав і відмовлявся. В чому ж удосконалення цієї процедури? Чим ще простіше можна? Наразі в нас саме вдосконалено систему отримування рахунку, електронного рахунку. Тобто від моменту, коли споживач натискає відмовитися від паперового, в нього відразу з'являється в особистому кабінеті віконечко, в якому він вже бачить свою електронну копію цього рахунку. Тобто це теж було доопрацьовано, дореалізовано. І, звичайно ж, ми залишили можливість заявки, подання заявки на отримання дублікату рахунку повідомлення також через сайт. Але наразі вже цих заявок у нас значно зменшилося, тому що споживачі дійсно самостійно вже бачать і можуть це виконати. Більше того, для тих споживачів, які не впевнені користувачі особистим кабінетом, в наших сервісних центрах реалізовано, я б сказала, робоче місце, куди вони можуть звернутися, підійти до адміністратора, і адміністратор з ними пропрацює, як зареєструвати, покаже, яким чином це можна зробити, розкаже. І навіть є такі випадки, коли звертаються своїми гаджетами, коли приходять до нас споживачі зі своїми телефонами і просять налаштувати це безпосередньо в їх. Я от, знаєте, система. Просто спеціально дістала телефон, бо не могла згадати ті формулювання про те, що окрім самих рахунків на пошту, ви будете отримувати ще й подяки. От, наприклад, я спеціально подивилася, щиро дякуємо споживачам за оплату споживчих послуг. Дякуємо, що продовжуєте оплачувати комунальні послуги. Це все листи від центру комунального так. сервісу. Ось, ну, тобто, ще отакий приємний бонус. Так. Подяки. Чи можна, якщо людина відмовилася від паперового рахунку, але пізніше з якихось причин зрозуміла, що електронний варіант, електронна копія їй не підходить, незручно, чи може вона передумати? Звичайно, можна. В такому випадку споживачам необхідно звернутися до наших сервісних центрів або дистанційно, або особисто.
і написати заяву про те, що він має намір відновити доставку паперових рахунків повідомлень. Ну, долучити до цієї заяви копію паспорта і документ, який підтверджує, що він має належність до помешкання. От бачите, оце повернути паперовий рахунок складніше, ніж відмовитися від нього. Так, але зважаючи, що оплатити зараз за спожиті послуги можна, користуючись власним телефоном, і не обов'язково для цього знаходитися в місті, тобто це можна зробити з будь-якого куточка України і не тільки України. Вважаю, що електронний сервіс все ж таки він доцільний, він зручніший для користування, тому намагаємося споживачів орієнтувати і перелаштовувати, щоб вони більше довіряли. Знаєте, в мене був грандіозний план перед розмовою з вами влаштувати таке серед своїх сусідів опитування провести, чи відмовилися вони, якщо не відмовилися, то чому чому не хочуть відмовлятися? Тому що, наприклад, в моєму під'їзді, якщо вірити там станом на коли ми отримували рахунки за вересень, не дуже багато відмовилося, тому що консьєржка, як завжди, вона написала, прийшли рахунки за вересень і написала десь, може, з 10 квартир, типу, а ваших рахунків немає. Ну, ми їм всі стали писати, що ми відмовилися. Ось, і я дуже хотіла зрозуміти людей, які не відмовилися від паперових рахунків. Чому? Але не встиг. Не встигла я провести це опитування, але я сподіваюся, що ви, до речі, от серед тих споживачів, які ще не відмовилися, можливо, організуєте якесь опитування, щоб зрозуміти, що ж їх не влаштовує. Але ми все одно наголошуємо на тому, що цей сервіс є зручнішим, тому що, по-перше, немає необхідності вже чекати якогось дня, коли там консьєрж рознесе ці документи. Відразу споживач може побачити. Тобто, якщо у нас відкриття баз відбувається десь приблизно 9-10 числа щомісяця, то споживачі вже в цей період в своїх особистих кабінетах вони бачать повністю всі нарахування. Вже немає необхідності очікувати цього рахунку, він може відразу скористатися і сплатити, не відкладаючи на потім. Ну, тут, звісно, можна і говорити про те, що я не пам'ятаю, наскільки часто бувають випадки, що система висне в центру комунального сервісу, бо за, наприклад, електроенергію ми платимо, я так розумію, що напряму в іншому особистому кабінеті. Так і щоразу, коли ми намагаємося, коли чоловік намагається сплатити, там щоразу не ремонтні роботи, як це вона називається, ну, якісь там роботи, і сплатити. Був один період, коли нам сказали, що важливо оплачувати світло саме першого числа. От першого числа, з першого по перше. І кожного разу першого числа система не працювала. Ну, але це таке, я не знаю, чи зараз так, бо не плачу. Тому ми рекомендуємо не відкладати це на останній день. Системи працюють кожного дня, і в будь-який час споживач може скористатися і сплатити, не відкладаючи, не очікуючи, коли в нас з усіх на всіх дистанційних каналах, і в тому числі на сайті, буде перенавантаження. А можна сплачувати наперед? Ну, от, наприклад, там я розумію, що цього місяця в мене є трохи грошей, а наступного місяця може не бути, тому я, там умовно кажучи, заплачу за воду не за 3 кубометри, які спожила, а за 6 на наступний місяць. Так можна? Можна, звичайно, але краще не сплачувати дуже великі суми. Однозначно, що ваша переплата, вона буде відображена в вашому рахунку, ви побачите, що кошти внесені більше, ніж потрібно було сплатити за рахунком. Ось. Але так. Але наші гроші хай краще будуть при нас. Так, Юлю, я вам дуже дякую. Нагадаю усім слухачам і нашим глядачам, що сьогодні гостею програми «Київ Голос» була Юлія Петрик, заступниця комерційного директора Центру комунального сервісу. Говорили ми про комуналку, говорили про платіжки, про те, як відмовитися, і що насправді це дуже легко від паперових варіантів цього документу, про те, як є можливість для боржників розбити свій борг,
провести, підписати договір реструктуризації. Багато цікавого говорили. Дивіться, наслухайте і наступний вівторок. Для тих, хто сьогодні не все почув, заходьте на YouTube і передивляйтеся. Я дякую всім за увагу і до побачення.